21 січня відбулось перше в цьому році пленарне засідання Овідіопольської селищної ради. На засіданні були присутні спеціалісти селищної ради, громадськість селища. Перш ніж перейти до розгляду питань порядку денного, селищний голова Савельєва Лілія Іванівна ознайомила депутатів та присутніх із змінами до порядку денного, а також подякувала ряду депутатів за миттєве реагування та допомогу у непогоду. Першим депутати розглянули питання про внесення змін до рішення селищної ради про Овідіопольський селищний бюджет на 2016 рік. Далі затвердили розпорядження селищного голови, прийняті в міжсесійний період, затвердили план роботи Овідіопольської селищної ради на поточний рік, розглянули питання про встановлення пільг по земельному податку на 2016 рік. Окрім цього, депутати підтримали кандидатуру Білоциценка Віктора Григоровича на посаду заступника голови Овідіопольської селищної ради. Відмітимо, що більшість питань, розглянутих того дня, були земельними. Зауважимо, що серед розглянутих було і питання про затвердження назв окремих вулиць та провулків в селищі Овідіополь. На підставі Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону їхньої символіки, розглянувши узагальнені пропозиції робочої групи з питань організаційного забезпечення виконання Закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону їхньої символіки, враховуючи пропозиції, що надійшли від мешканців селища при обговоренні селищ, рада вирішила затвердити наступні назви вулиць та провулків в селищі Овідіополь. Отже, була вулиця Ворошилова, буде вулиця Скуртянська, провулок Енгельса, провулок Зарічний, провулок Жукова, провулок Балковий, вулиця Калініна буде перейменована на вулицю Лесі Українки, провулок Колгоспний на провулок Медовий, провулок Комсомольський на вулицю Європейську. Була вулиця Кірова, буде вулиця Соборна, вулиця Карла Маркса, вулиця Грушевського, вулиця Ленінградська, вулиця Троїцька, вулиця Островського, вулиця Радісна, вулиця Орджонікідзе, вулиця Транспортна, вулиця Папаніна, вулиця Урожайна, провулок Петровського, провулок Святковий, вулиця Рози Люксембург, вулиця Джерельна, вулиця Радянської Армії, вулиця Армійська, вулиця Свердлова, вулиця Дністровська, вулиця Чапаєва буде перейменована на вулицю Ярослава Мудрого, вулиця Щорса на вулицю Зоряна. Депутати підтримали дане рішення селищної ради. Розглянувши всі питання порядку денного, пленарне засідання було закрито.